Нові домівки для лалек на Дніпропетровщині в селі Іванівка облаштовують безпечні гнізда для чорногузів. Птахи полюбляють моститися на електропорах, та це небезпечно. Як для крилатих, їх може вбити струмом, так і для людей, бо можуть виникнути перебої зі світлом. Як іванівці з енергетиками будували білим лалекам безпечні оселі – далі в сюжеті. Лелеки полетіли і в селі Іванівка на стовпи підіймають спеціальні конструкції, аби вберегти від лиха житла чорногузів. Через дощі та бурі гнізда просідають на дроти, а це загрожує і птахам, і людям, кажуть у Петриківській громаді. Зазвичай лелеки будують свої гнізда дуже величезними. Одне гніздо може досягати до 300 кілограмів вагою. І, звичайно, воно 1,5 метри. В ширину сягає 50 сантиметрів, а то і до 1,5 метра у висоту. Тому уявіть собі, якщо це гніздо доторкається до проводів, до дротів, це може нести загрозу. Аби птах упізнав свій новий будиночок, металевий каркас встиляють зеленою лепихою. До плетіння гнізд приєдналися школярі й дорослі зі всієї Іванівки. Енергетики кажуть, за 8 років створили майже 200 безпечних осель для лелек по всій Дніпропетровщині. Все это происходит под присмотром в том числе экологов. Мы за этот месяц должны установить порядка 122 платформ для гнезд, на которые поднимем гнезда аистов, для того, чтобы белый аист чувствовал себя безопасно. Чим більше лелечих гніз, тим краща у місцині екологія, вірять селяни. А ще в народі є повір'я – де лелека, там і щастя. Україна – одна з небагатьох країн, де ще гніздує білий чорногуз. Після перельоту в Іванівці лелекам тепер нічого не загрожує. Кожне гніздечко – це наступний птах. Один-два – це, знову ж таки, той самий гарний переліт через дорогу, про який мріє кожен автомобіліст, коли їде, бо коли лелека прилітає дорогу, то тобі на щастя. Ну і знову ж таки, ми захищаємо птахів, ми захищаємо мешканців від перебоїв з електрикою, ми робимо існування птахів безпечним. Ольга Величко, Open News, телеканал «Відкритий».